Обмін полоненими таки відбудеться. Заручників звільнять, підтвердила представник України в тристоронній контактній групі Ірина Геращенко. Раніше дату не називали, щоб не зірвати переговори. Нагадаю, сторони планували обміняти полонених до 25 грудня. Пізніше домовилися, що це має відбутися до Нового року. За домовленостями, українська сторона має передати 306 людей, а бойовики – 74 українських бранців. Всього ж у полоні отримують 170 заручників, повідомила Геращенко. Утім, терористи підтвердили інформацію лише про 97 незаконно утриманих. Шановні колеги, це найделікатніше питання. І повірте, ми будемо радіти всі разом з вами за ті родини, які 27 грудня зустрінуть своїх чоловіків і жінок. І так само серце наше буде рватися за ті родини, які поки що не отримають хороших новин. Тут ми маємо просто докласти всіх зусиль для того, щоб наступний етап хвиля звільнення вона не забарилася.